До символічної збірної української прем'єр-ліги потрапили троє футболістів із Черкащини. Рейтинг сформував сайт UA-футболу. До переліку кращих гравців 22-го туру зарахували наших екс-гравців футбольного клубу «Славутич» Валерія Юрчука та дробівчан Олега Синьогуба та Євгена Новака. Про це пише сайт «Черкаський спорт». Нині Валерій Юрчук обстоює кольори клубу «Дніпро-1». Олег Синьогуб грає за «Інгулець», а Євген Новак – за футбольний клуб «Колос».